Ми прийшли, щоб завоювати цей світ. Нікому не втекти і не сховатися. Тоді ти і я. Давай об'єднаємося. Це кайджини? Кайджини атакують! По той бік екранів, в очікуванні вашої ганьби, збіглися десятки тисяч людей. Ваша поразка неминуча. Питання тільки в реалізації. Роль кайджинів визначена. Вогонь! Я відмовляюся терпіти ганьбу. Сил зла і далі. Ти прийшов? Що? З цієї миті ти теж воїн рейнджерів! Організація рейнджерів не ідеальна. І тому ми маємо повернутися. Я не припиню вбивати кайджинів. Який ти воїн справедливості? Я знищу верхівку рейнджерів! І хай мені тільки спробує завадити! Подумай трохи над своєю роллю. Вогонь протесту в його очах кого завгодно змусить тремтіти. Уперше про це чую. Ти хто, паразите? Я поверну рейнджерів на вірний шлях. Усе, кайджине, зникни. Це ти зараз зникнеш. Червоний вартовий. Проривний штурм. Дякую, друже воїне. Твоя жертва не буде даремною.